пілот Андрій Басов сьогодні, 29 серпня, в День авіації України, о 7 годині ранку розпочав тренування, щоб взяти участь у всеукраїнському чемпіонаті з літакового спорту. Вже третє буде моє соревнування. Це вже третє змагання, в яких я братиму участь. Готуюся до першої ліги. Дату змагань перенесли у зв'язку з пандемією коронавірусу. Також поки невідомо, в якому місті відбудеться чемпіонат, але ми інтенсивно тренуємося. Чим більше у нас буде підготовлених пілотів, тим більше професійних кадрів буде для військових училищ. Це важливо під час війни. Це запас наш. Стратегічний, можна сказати. Пілот Андрій Басов розповідає, що він є волонтером всеукраїнської громадської організації «Цивільний повітряний патруль». Це найбільше українське об'єднання професійних пілотів створили в Харкові. Ідея виникла в 2014 році, коли в Україні відбувалася Революція Гідності. Нині пілоти на своїх літаках літають за власні гроші, рятують життя людей, патрулюють кордони. Миколаїв, там Херсонська область. У Миколаївській, Херсонській, Одеській областях ми спостерігаємо за тим, чи не виникли лісові пожежі або пожежі на полях. На прохання поліції розшукуємо людей, які зникли. Наприклад, нещодавно розшукували людину, яку течією знесло в море. Намагаємося допомогти нашій країні, чим можемо. Мій батько був льотчиком. Можливо, це вплинуло на мене. Все життя мріяв літати. Тому і літаю. Миколаївський авіаційно-технічний спортивний клуб «ІКАР» 30 років тому створив полковник військово-морської авіації Григорій Філоненко. Він керував аероклубом 15 років. Нині справу батька продовжує син Дмитро Філоненко. Тут праздник, ми зустрічаємо. Це свято. День авіації ми зустрічаємо черговим льотним днем. У нас сьогодні 97-й льотний день у цьому році. Це наш рекорд. Тобто з кожним роком фіксуємо збільшення кількості польотів, попри нестабільність в країні. За словами пілота Дмитра Філоненка, Миколаївський ІКАР – один із 15 аероклубів, що збереглися в Україні. Нині за кількістю вильотів, стрибків із парашутом, завойованих перших місць у змаганнях із авіаційного спорту, аероклуб ІКАР посідає перше місце в Україні. Підготували кілька тисяч парашутистів. Підготували кілька тисяч парашутистів, декілька сотень льотчиків. У кожній військовій частині повітряних сил України є наші випускники. Авіація – це моє життя. Це ніби наркотик у хорошому сенсі цього слова. Це те, що дарує відчуття щастя, а наш аероклуб – це втілення моєї мрії. Це історія про відданість небу. Це можливість літати, що ми і робимо успішно. Тетяна Бакоцька, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.